Now that we understand the basics of saying with something, let's cover some of the pronouns in this case, like with me, which is slightly irregular. Зі мною, Зі мною. with you, з тобою, З тобою. with him or with it, з ним. З ним. You are with me. Ти зі мною. Ти зі мною. He is with you. Він з тобою. Він з тобою. You are with him. Ти з ним. Ти з ним. And let's start making some longer phrases. I have tea. У мене є чай. У мене є чай. I have tea with milk. У мене є чай з молоком. У мене є чай з молоком. I am with him. Я з ним. Я з ним. I am with him and I have tea with milk. Я з ним і у мене є чай з молоком. Я з ним і у мене є чай з молоком. You have a dog. У тебе є пес. У тебе є пес. You are with a dog. Ти з песом. Ти з песом. You are with a cat. Ти з котом. Ти з котом. You are with him and a dog. Ти з ним і песом. Ти з ним і песом. You have food with onion. У тебе є їжа з цибулею. У тебе є їжа з цибулею. You have food with onion and are with me, him, and a cat. У тебе є їжа з цибулею, і ти зі мною, ним і котом. У тебе є їжа з цибулею, і ти зі мною, ним і котом. And that verb говорити, let's review its conjugation one more time. Я говорю. Говорю. Ти говориш. Говориш. Він говорить. Говорить. Ми говоримо. Говоримо. Ви говорите. Говорите. Вони говорять. Говорять. I am speaking with you.
Я говорю з тобою. Я говорю з тобою. Unlike English, there is only one present tense form in Ukrainian. I speak or I am speaking doesn't matter. It's simply я говорю. You speak with him. Ти говориш з ним. Ти говориш з ним. He speaks with the dog. Він говорить з песом. Він говорить з песом. I speak with the cat. Я говорю з котом. Я говорю з котом. They see me and are speaking with you. Вони бачать мене і говорять з тобою. Вони бачать мене і говорять з тобою. You all see him and are speaking with me. Ви бачите його і говорите зі мною. Ви бачите його і говорите зі мною. We see them and are speaking with him. Ми бачимо їх і говоримо з ним. Ми бачимо їх і говоримо з ним.